Інцидент стався в одному із запорізьких супермаркетів. Ввечері туди зайшов чоловік. Свідки кажуть, він був явно не в собі. В руках тримав ніж і погрожував самогубством. Просто сказав, я купив ножик в магазині. І просто з ножиком він так стояв, неадекватно себе, реагував. Спочатку на людей, а потім в себе хотів. На відео з камер спостереження видно, чоловік заходить до магазину. В руках у нього ніж. Він нікого до себе не підпускає. Інколи наставляє ніж собі на живіт. Охорона супермаркету стоїть поряд і не чіпає його. Його не провоцировали на агресію, вони вивели його на вулицю, з ним нормально, адекватно розмовляли. І дождались, поки наряд міліції не приїхав, вони все время держали його під контролем. Інспектор Вадим Лутай приїхав на виклик. Каже, чоловік погрожував вбити себе, тож довелося його роззброювати. Він не давався. Через це поліцейський отримав поранення. Коли побачив, що чоловік все-таки не буде вибирати себе нож, і все-таки він нанесе собі удар, при попытці нанести себе удар були прийняті міри для забрання у нього ножа. В процесі чого нож були забрали, чоловіка доставили в 5-ту городську лікарню, так як у нього були рани на животі. Поліцейському чоловік порізав руку, йому наклали кілька швів, а от самогубцю із пораненнями живота відправили до лікарні. Невдалий самогубця наразі у лікарні, загрози його життю немає. Як повідомляють в поліції, висувати йому обвинувачення не будуть. А от консультації з лікарями-психіатрами чоловіку, скоріш за все, уникнути не вдасться. В супермаркеті від коментарів відмовляються, а от поза камерою кажуть, таких неадекватних людей в їхній роботі вистачає. Магазини круглосуточні і п'яні бувають, які угодно. Як вберегтися від подібних інцидентів, точно знає тренер із самозахисту Ганна Кириндас. Техніка айкідо, що вона викладає, називається йосінкан. Її використовують в своїй роботі японські поліцейські. Даємо, що здаємося, тобто він вже розслабився, уходимо в лінію атаки. Обов'язково потрібно перехватити, тому що нам потрібно працювати з цим. І закручуємо вниз. Та якою би технікою ви б не володіли, каже Ганна, ніж – це холодна зброя. І головне – уникнути контакту із нападником, тобто просто бігти. Лучше убежать. Если есть куда бежать, то лучше убежать, потому что люди бывают разные, неадекватные ситуации. Если нет возможности убежать, нужно оценить состояние человека, который на вас нападает. Если вы видите, что совсем уже он неадекватный, бешеный, то тут уже надо максимум прилагать свою силу, то есть на поражение. Или бить в челюсть, или бить в нос. Розмовляти із журналістами невдалий самогубця відмовляється. Поки відомо, що він був у стані алкогольного сп'яніння, а вже як протверезів, так і не зміг пояснити, навіщо ж намагався себе вбити.